будет это. Ой, это классно. Віктор Андрюшович, прошу вас звернутися до представника міліції з наступного питання. Вже впродовж 5 місяців одним з працівників управління по боротьбі з економічними злочинами здійснюється систематичний тиск, я би це назвав словом терор, на ЄРЦ і його підрядник. Ми можемо говорити про те, що з його подачі ініціюється, насилаються цілі натовпи перевірок, проводяться допити. Я навіть знаю, що чи не вперше в історії нашого міста закликався на допит, закликалася вся бюджетна комісія, масово ходила. Ці всі штучні справи інспіруються однією людиною. Про цю людину я написав, по-перше, звернення в управління внутрішньої безпеки, написав звернення в прокуратуру. Мені відповіли, що все нормально. І тим не менше, рівно на наступний день вже передають його посильні про те, що чергового підрядника притиснули десь у точку і кажуть 1000 гривень за такий об'єкт, 2000 гривень за такий об'єкт і так далі. Я звернувся з повідомленням про злочин, от воно є, повідомлення про злочин. Відповіді немає від міліції, пройшло 3, здається, тижні вже, немає відповіді. Вчора я звернувся в Генеральну прокуратуру, звернувся до міністра внутрішніх справ. Я хочу задати просте питання. Шановний старший лейтенант, скажіть, будь ласка, куди ще я маю написати для того, щоб припинився системний терор з боку одного працівника нашої міліції на ЄРЦ і його підрядників? Дякую. Пане мер, я прошу вибачення, я дану подію не готовий прокоментувати. Я про це доповім керівнику підрозділу, він вам особисто відповість. Дозвольте також. Вчора представили нового керівника підрозділу. Фомен Михайло Петрович. Я вас попрошу ці копії звернення. Я передав. Передайте. Я розберуся з цим. Сидайте, будь ласка. Не цікаво. А ви Смушаку доповіли керівнику департаменту? Пане Михайло, він вам доповідав про ці перипетії? Я вже паспарку. Паспарку.